Серія лежаків «Зірка» розроблена спеціально для яскравих, гіперактивних та харизматичних вихованців. Підходить для всіх хвостатих, від міні-цуценят та собак-гігантів до кошенят та велетнів мейн-кунів. Текстильне рішення для таких хвостатих – тканина «Оксфорд». Тканина спеціального призначення використовується для виготовлення туристичного та спортивного приладдя. Знімна подушка дозволяє переміщати лежак повністю і частинами тільки матрац. Легко та зручно. Мокрий носик відпочиває влітку на підвіконні, балконі, терасі, взимку в коридорі, біля каміну чи в спальні. Важливо розміщати лежак на відстані від джерела тепла. Тоді ця зірка цілком безпечна. Наповнювач. Матрац Holofiber. Легкий, гіпоалергенний, зносостійкий наповнювач середньої щільності. Стінки каркаса наповнені гіпоалергенним поролоном з високою щільністю, який використовується у меблевому виробництві. Такий наповнювач добре тримає форму, зносостійкий навіть для гіперактивних тварин. Догляд. При легкому забрудненні достатньо сухого чищення або обробки мильною губкою. При сильних забрудненнях – прання в режимі делікат. І нехай дві зірки сяють на небосхилі домашнього затишку.